Для Анастасії Коробець вік щура має неабияке значення. Під цим знаком на світ з'явилася її донечка Ангеліна. Мати впевнена, дитині пощастило з покровителем. Вона допитлива, цілеспрямована та прагне всьому навчитися. От їй треба все завжди. І танці різних видів ми займалися. Художественную ходила, потом на рисование ходили. Вот, то есть, ну, постоянно у неї скачки, да, всі ці вот 11 лет. Ангеліна займається спортом вже 4 роки. Каже, за цей час досягла вагомих результатів. Переконана, що щур, в чий рік вона народилася, допомагає здобувати перемоги. У мене, допустим, зимою хорошо получается ездить на лыжах. У мене даже есть одна медаль, вот, второе место. Я занималась черлидингом, у мене є дві медалі третього місця. Одна бронзова, одна срібна. Щуру притаманні висока практичність і вміння знаходити вихід зі складної ситуації. Ця тварина винахідлива. Цьому сприяла сама природа, розповідають зоологи. Вони дійсно обладають дуже таким развитым умом, решают довольно-таки сложные для этих животных задачки в поиске пищи. И, наверное, именно это свойство позволило им быть настолько вот распространенными, выжить в самых таких суровых, сложных, неподходящих для жизни условиях. 2020-й. Якщо скласти всі цифри, виходить четвірка. Її у ведичній астрології представляє планета Раху. А це значить, що наближаються великі переміни, попереджають астрологи. Тобто, з однієї сторони, ми можемо чекати определенний прогрес в отношении техники, в отношении медицины в течение этого года. Но, с другой стороны, могут быть и какие-то политические сложности, потому что, так как Раху – это иллюзия, планета – иллюзия, она представляет нечто иллюзорное, и она влияет не очень хорошим образом на политику. Які б переміни не спіткали нас у 2020-му, сподіваємося, що потужна енергія Всесвіту здійснить всі добрі бажання, які ми загадаємо. Головне – їх правильно сформулювати, радить щур. Нехай у новому році вдача спіткає вас на кожному кроці, а щастя і радість прийде у кожен дім. Яна Степаненко, Юрій Краснощук, Костянтин Кестер. Open News, телеканал «Відкритий».